Бенефіс керівника народного хору, який прославився далеко за межами нашої області, Омеляна Шпачинського, відбувся в Академічному українському театрі драми та музичної комедії. Приємні сюрпризи для шанувальників творчості відомого диригента бачила і слухала наша знімальна група. Привід для Бенефісу неабиякий. 75 років з дня народження Омеляна Артемовича та 55 його творчої діяльності. Однак, як людина творча, ювіляр звик не тільки приймати подарунки, а й робити їх. Саме через це отримує вітання зараз, хоч ювілей був минулого року. Та й часу на підготовку програми потрібно багато. Наша доля викладачів університету дуже важка, тому що вона пов'язана з набором. От приходить навчальний рік, поступають нові люди, і треба все робити спочатку, додавати щось, і то це, звичайно, вимагає певних зусиль. Власне, відверто кажучи, що мені 75 років було в кінці літа, але в зв'язку з тим, що я не зміг підготувати таку програму, я вирішив її зробити тепер. Для підготовки такого масштабного проєкту задіяли всі кафедри – віночки, рушники, костюми і зачіски. Все зроблено руками викладачів та студентів. Безпосередньо на сцені будуть, скажімо так, учасники хору та хореографічні колективи, студенти кафедри хореографії. Це всього близько 65-70 осіб. Але за лаштунками працювало дуже багато наших студентів та викладачів. Продумано в проєкті все до дрібнички. Окремо слід сказати про назву Бенефісу «Не спи, моє серце». У нас є твір такий, я зробив таку композицію в пам'яті Героїв Небесної Сонці. Називається «Не спи, моє серце». А текст я взяв у Дмитра Павличка. Вони разом з Білашем почали писати пісню одну. Але в зв'язку з смертю Білаша вона так і не була дописана. Я взяв, дописав її, зробив цілу композицію, називав «Не спи, моє серце». Глядацький зал вщент заповнений шанувальниками творчості Омеляна Шпачинського. Багато хто знає Дмитра особисто, хто ще студентом, а в когось на заняття співом ходили близькі. У мене сестра училась у нього в хорі, і ми прийшли по приглашенню лично посмотрети, послухати творчество. У нього дуже завжди красиві концерти, дуже красиво оформлено, костюми, постановка, все дуже красиво, підібрані произведення. Ми завжди дуже довольні. І гості, і колеги зазначали одне – хор Шпачинського дав друге дихання народній пісні на півдні України, вивів її на зовсім інший рівень. Омелян Шпачинський є не тільки духовним лідером півдня України, він взагалі є живим класиком і музичного мистецтва, і педагогіки сучасної. Насправді він є наставником для багатьох десятків поколінь, випускників і наших класичних університетів, наших училищ, університету культури. Були приємні сюрпризи і для ювіляра. Омеляна Шпачинського було нагороджено відзнакою за заслугою перед Миколаївщиною. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.